Вітагама Д3 від Фьорвакфарма. Енергія вітаміну Д для вашого імунітету. Сьогодні розпочинали ефір, звісно ж, з наших фронтів і з того, що відбувається на Донеччині з Вугледара. І, відповідно, питання до вас, тому що я бачу повідомлення від Інституту вивчення війни, який пише про те, що там це особливо не вплине на перебіг війни Росії з Україною. З іншої сторони, знову ж таки, я десь зустрічаю повідомлення про те, що а чи всі бійці вийшли, чи не були взяті в оточення. І я бачу повідомлення від 72-ї, яка каже, поки ми тут, не можна говорити про повне знищення або повну окупацію міста. Тож, хочеться вашу думку почути. Нам потрібно чути і зважати передусім на офіційні повідомлення від Генерального штабу. І навіть попри те, що ми розуміємо, що, можливо, це навіть є або виявиться з часом, що це об'єктивна і чесна інформація, абсолютно виважена, вивірена, абсолютно написана професійними людьми в західних медіа, наприклад, або західними експертами, або будь-якими експертами. Але треба розуміти, що під час війни інколи від неправильної подачі інформації або невчасної подачі інформації залежить життя і здоров'я наших громадян, наших воїнів, які безпосередньо воюють на тому чи іншій, на тій чи іншій ділянці фронту, і не здатні швидко відреагувати на ту інформацію, яка з'являється в ЗМІ. Бо, можливо, не мають доступу до постійного інтернету, а, можливо, просто не мають часу для того, щоб продивитися цей інтернет, тому що треба зробити свою роботу. Тому я б дуже радив послуговуватися і використовувати виключно зведення нашого генерального штабу зараз і офіційні повідомлення щодо динаміці на лінії фронту тієї чи іншої ситуації, яка складається, особливо, коли ми розуміємо, що там ця динаміка є, і вона зараз безпосередньо пов'язана з роботою наших підрозділів. В цій ситуації, так, ми маємо окреме свідчення того, що росіяни контролюють частину і цілком можливо значну частину Вугледара. Ми так само маємо інформацію, яка не викликає сумнів, 82-ї бригади, яка каже, що ми теж знаходимося в Вугледарі і теж займаємося обороною міста. Ну, як ми думаємо, да, це правильно буде, коли ми будемо зараз між собою говорити, хто чесніший, хто правдивіший, намагаючись стати на ту чи на той чи інший бік, і взагалі починатимемо цю дискусію. Через те ми розуміємо, що так, під час війни цілком ймовірно, що ворог, використовуючи, застосовуючи величезні сили, величезні засоби, несучи величезні втрати, здатен просуватися з боями. І ми точно цінуємо життя і здоров'я наших бійців. Ми це неодноразово доводили якраз навіть супереч тим виняткам, які були протилежні і свідчили про протилежне. Тобто винятки підтверджують правило, що все-таки український підхід до солдата, він протилежний, абсолютно різний з російським підходом, тоді, коли вони не шкодують солдата. Тому в даному разі цілком можливо, що якась частина території України, і навіть міста, ми пам'ятаємо війну за Бахмут, і за Лисичанське, Віродонецьком, за Авдіївку, за багато-багато інших міст, що, можливо, нам доведеться залишати ці міста чи то руїни якихось міст, але разом з тим нам, можливо, буде зберегти воїнів, які далі зможуть відвоювати ці міста і здобути перемогу, як ми теж неодноразово демонстрували і в наступальних діях на Сумщині, Чернігівщині, на Харківщині, зрештою Херсонщині. Тобто українці демонструють здатність в тому числі відвоювати свою землю, якщо є кому її відвоювати. Тому тут в даному разі не слід поспішати за якимись деталями, тим більше я абсолютно абсолютно гарантую нашим глядачам і слухачам, що ті деталі, які ми обговорюємо сьогодні, це вже деталі, які відбулися.
І та інформація, яка надійшла в ЗМІ, навіть з близьких від людей, близьких до лінії фронту, то це та інформація, яка вже відбулася. Динаміка розвивається в сторону того, що ворог зараз закидає чергові сили, засоби, чергову живу силу для того, щоб здобути бодай якісь перемоги, бо Путін їх гнав на те, що Покровськ потрібно взяти до 1 жовтня. І вони під це підписувалися. Зараз вони всі ці дедлайни свої перетягують. Ну, от їм вдалося зайти в Угледар, і цим вони можуть похвалитися, що до 1 жовтня вдалося зайти в Угледар. Маємо цю ситуацію? Маємо цю ситуацію, коли росіяни далі несуть великі втрати. І цілком можливо, що нашою тактикою є якраз робота в полях, а не в містах, де, де характер бойових дій показує, що достатньо часто обмін живої сили, дозволю собі так грубо сформулювати, але так воно і є, да, приблизно один до одного з незначними відхиленнями в ту сторону, в бік сторони, яка веде оборону, або та, яка наступає. І ми бачимо, що ми значно ефективніше здатні працювати зараз в полях по ворогу. Ми розуміємо, що росіяни використовують цей момент для себе. Ми разом з тим, там, де матимемо можливість, ми бачили це по деяких містах, ми достатньо ефективно захищали населені пункти, і прикладом цього є, наприклад, Часів Яр, де міцно, надійно тримають наші воїни зараз і передмістя, і саме місто. В даному разі, як складається оперативна обстановка, я думаю, ми це обов'язково побачимо з коментарів, які будуть іти, можливо, під час війни, але точно побачимо в мемуарах і в аналізі, який буде після нашої перемоги. Саме тому, пане Іване, я і розпочала з того, чи всі наші військові встигли вийти з Вугледара, чи немає тих, хто міг потрапити в оточення. І знову-таки ми бачили ці руїни, які залишилися після Вугледара, тому і спитала, наскільки це може вплинути на перебіг війни Росії з Україною, якщо ми там поступимося цією територією для того, щоб зберегти життя наших військових. Ми, звичайно, дуже раді були, коли б нам не довелося з боями виходити з якихось місць, з якихось територій, навіть віддавати якусь посадку. Але війна залишається війною, і ми розуміємо, хто стоїть проти нас, що це за ворог, які ресурси він має. І, звичайно, нам важливо, маючи порівняно дуже і дуже обмежений ресурс, дуже ефективно і грамотно використовувати, в тому числі розуміючи, що для нас найважливішим залишається життя наших людей, воїнів, які далі будуть відвоювати Україну. Ще повідомляють про те, що росіяни збираються йти в наступальні дії, проводити наступальні дії у напрямку Запоріжжя, Запоріжщини, і, відповідно, таким чином, я так розумію, намагаються знову-таки не те, щоби захопити частину Запорізької області, але, я так розумію, зайти з іншої сторони і вийти на анонсовані ними адмінкордони Донецької, Луганської області, які вони ставили собі за мету ще 2,5 роки тому. Правда, чомусь знову таки пішли війною по всій території України, але тоді Путін в своєму зверненні говорив про Донецьку, Луганську області адмінмежі. Так, да, вони ставили за мету взяти всю Україну, напевно. І це є головним власним шматочком для росіян, це є їхніми рожевими мріями. А Донецька і Луганська область вони змушували були звужувати, використавши їх як певною мірою подразник для власного населення, для початку війни. Але вони використовували вже ці гасла, що і завдання вийти на межі Донецької Луганської області середини вже 22-го року, усвідомивши, що їм не вдасться взяти всю Україну, усвідомивши, що українці запекли і чинять опір і не дадуть можливість росіянам реалізувати свої плани. Тому росіяни змушені були радикально змінювати свої плани, говорячи про
Донецьку, Луганську області як цілі вийти на адміністративні кордони, про що вони і зараз намагаються теж говорити, хоча їм це не дається, незалежно від того, що вони до кожного нового року, до кожного 9 мая чи до дня народження російського диктатора намагаються розказати ці історії, поставити перед собою завдання, ризикнувши ще черговою тисячею чи десятком тисяч своїх злочинців у формі. Тому так ми бачимо, що Росія не змінила тактики війни, яка є доволі успішною, використовується в тому числі українцями. Ця тактика якраз еластичної оборони чи атакуючих дій, тоді, коли промацується на міцність лінія оборони, концентруються сили в тому чи іншому місці, і отак ділянки до ділянки фронту, там, де слабкіше, там, де піддається, туди концентрується. Концентруються сили і засоби і намагаються розвинути успішні якісь починання. Цим самим займається Росія, вона передислоковує свої війська з однієї на інші ділянки фронту, вона намагається підсилити для ударів свої угрупування, і, звичайно ж, так, наразі вони є активнішими, наприклад, на Запорізькому фронті, наразі вони в районі Куп'янська намагаються атакувати, на Харківському фронті намагаються атакувати, а те, що вони постійно готуються до наступів, це ні для кого не секрет, так їх кличуть до цих наступів генералів, і попри те, що вони усвідомлюють, що ці наступи є подекуди нічим іншим, як марною втратою, абсолютно безперспективною і безрезультатною втратою великої кількості живої сили і техніки, вони змушені це робити, бо до цього їх кличе, спонукає і змушує політичне керівництво Росії, яке розуміє, що за кожним днем українсько-російської війни просто стоїть їх фізичне виживання Путіна і всієї його найближчої зграї. І тому тисячами російських вояків росіяни платять за те, щоб продовжити конвульсії Путіна і путінського режиму. Причому сувора правда життя. Ще одна інформація цього дня про те, що в окупованому Маріуполі росіяни запустили порти і залізницю, і зі слів радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка окупанти повністю відновили свою логістику, зокрема системну роботу залізниці, далі зайшли в порт, завантажилися на судно, і сьогодні вночі судно вирішило напрямку Кримського півострова. Питання, звісно ж, як довго вони зможуть існувати в цьому процесі з залізницею і з портом, бо я так розумію, що, ну, знову-таки, для України не проблема туди дотягнутися, і, здається, жодних заборон від наших партнерів бити по окупованих українських територіях не було. Росіянам треба чимось годувати своє населення. І коли їм задають питання, а навіщо нам руїни України, які все-таки до них доходять, що вони не якусь отримали територію, яку можна буде перетворювати в золото з кожним роком, вирощуючи на ній мільйонні врожаї. Не ту територію, де є поклади золота, неміряні поклади вугілля там чи нафти і газу, до чого вони звикли. А вони отримують руїни, і от для того, щоб показати, ні, це не руїни, ви що, тут буде відновлене населення, тут буде відновлене життя, тут все нормально, нам було за що воювати, ось бачите, ми воюємо за цих щасливих людей, яких наловили на вулиці, і показали перед будинками, новозбудованими будинками, тоді, коли в Маріуполі зруйнували десятки тисяч одиниць житла, натомість побудували кілька будинків, кілька кварталів, в яких зараз хваляться, намагаються хвалитися на весь світ, виходить хвалитися на своє російське населення, але цього буває для цього населення достатньо. І от, щоб показати економічну активність, перспективи виживання, а Маріуполь ними був обраний як місто, яке має бути таким собі прапором російського возрождення, руського міра і руської весни, то вони намагаються зараз в Маріуполі
За будь-за що, будь-за яку ціну, звичайно, платячи традиційну російську ціну в десятки разів дорожче, ніж будь-де, знайти інформаційний привід, щоб розказати про возрождення. І от оце возрождення у них у зв'язку з тим, що з Маріупольського порту зараз вийшов якийсь корабель. Корабель цей довго не проживе, байдуже, що він буде возити. Ми розуміємо, що те, що він везе, воно в будь-якому разі служить окупанту зараз і забезпечує його потреби. Тому в даному разі нічого іншого, крім частини російської пропаганди, за яку вони готові платити величезні грубі гроші, то я не оцінюю ці сюжети. Тоді ще питання про Бердянськ, тому що там вибухнув автомобіль, який належав судді зраднику Віталію Ломейку. Сам колаборант в момент вибуху перебував в авто, говорить ГУР. Ломейко – суддя Чернігівського районного суду Запорізької області, який залишився в окупованому Бердянську, порушив присягу в умовах війни і свідомо і добровільно пішов на співпрацю з російськими загарбниками. Знову ж таки, ми говоримо про окуповану територію і про те, що смерть знайде зрадника всюди. Це прекрасна робота нашого українського підпілля? Так, я нітрохи в цьому не сумніваюся, що це насправді добра робота українського підпілля. Байдуже, якими мотивами воно керувалося на українській землі. То так, і коли ми говоримо, що відплата чекає на зрадників, на когось вона чекає, а когось вона знаходить дуже швидко. І ми бачимо, що це далеко не поодинокий випадок. Зараз десятки, коли вже десятки. Точно, але вже, може, і за сотню перевалила кількість тих зрадників українського народу, які знайшли свій безславний кінець зараз, або зараз доживають віку покалічення якраз через те, що обрали своїм життєвим шляхом зраду своєї батьківщини і пішли служити ворогові на окупованих територіях. Я думаю, що цей процес матиме обов'язково продовження. Ну і крім того, звичайно ж, ми не виключаємо, але це теж в інтересах української оборони, української безпеки відбувається, що можуть бути зведення рахунків традиційні для таких нестабільних територій і в тих юридично-правових обставинах, які створює окупант на цих територіях, коли незахищені громадяни і можуть в абсолютно неправовий спосіб зводити нещодові рахунки внаслідок якихось суперечок економічних, світоглядних, зрештою, родинних, яких завгодно. Тому тут, звичайно, небезпека для українських громадян, але в тому, що стосується зрадників, то справедливе покарання інколи прискорюється, в тому числі відсутністю будь-якого правового захисту і правового порядку на окупованих територіях. Пане Іване, я дякую вам за коментарі, дякую за те, що долучилися до ефіру і кажу до наступної зустрічі. Хай щастить. Експерт з національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України Іван Варченко був з нами на зв'язку.